Волонтери з П'ядиків відправились на фронт. Вони відвезли військовим мобільний лазне-пральний комплекс, автівку багі та чимало іншої допомоги. Усе, аби подякувати їм за захист і привітати із Днем захисників та захисниць. Усе передають 102-й бригаді, у складі якої 77-й батальйон. Це Коломийська тероборона. Роман Сікорський із П'ядиків ділиться. З 2015 року, часу, коли розпочав волонтерити з однодумцями, підрахувати вже складно, скільки автівок передали на фронт захисникам. Однак це авто особливе, адже його облаштували як мобільний лазне-пральний комплекс. Ну, гігієна завжди важлива. Це ж у хлопців в окопах, і їм, наприклад, потрібно. І розбиті ті села, ми ж буваємо там часто і бачимо, яка там обстановка, яке то все жах просто. Напросто дякуємо Богу, що в нас цього немає, але треба все робити, щоб цього тут і не було. А інакше не можна. Як? Ну, мокрими салфетками не дуже помиєшся багато. Тому дуже важливий комплекс. І він є автономний, що він від генератора працює повністю все, що заодно можна і попрати одяг. Тут є можливість прийняти душ, випрати і висушити одяг. Облаштована й невеличка сауна, продовжує Роман Сікорський. Стоїть пралка, сушарка, є навіть, наприклад, там вмонтована сауна, якщо холодно. Ну, в можливості, скажімо так, в цю рукавичку впхали все, що можливо для того, щоб солдатам було комфортно. Облаштування такого лазне-прального комплексу – це спільна робота небайдужих мешканців Коломийщини, не лише з П'ядицької громади, наголошує Роман Сікорський. Була співпраця, ну, практично бувшого Коломийського району. Дуже багато сіл долучилося, тому що і з Великого Ключева люди подали цю машину, чоловік пожертвував абсолютно на під баню. Пожертвували другу машину, щоб була вода з неї. Пожертвували грошей із Щепарівецької громади з двох церков. Окрім облаштованої лазні на колесах, на передову везуть ще й автівку багі, яка так необхідна нашим захисникам на фронті, каже Сергій Мельничук, керівник громадської організації «ДАГАЗ». Він розповідає, багі необхідні, зокрема, для транспортування поранених. Перші багі, які вже були відправлені, вони дуже дієві в цьому випадку, і їм потрібно якомога більше. Тому ми спочатку займалися там буржуйками, там харчуванням і так далі. На сьогодні є потреба в багі, щоб, ну, щоб рятувати життя наших захисників. Це одне з 6 баг, які ми хочемо відправити хлопцям на передову, для того, щоб можна було, ну, вивозити поранених. Цю допомогу як подяку від громади із Коломийщини та з нагоди Дня українських захисників та захисниць передадуть військовим 102-ї бригади Збройних сил України, ділиться волонтер Віталій Сокур. Хочемо разом з нашими земляками, які визволяють окуповані території. Хочемо з ними побути, розділити хоча б трохи ті труднощі, які вони зараз переживають. Не може бути перемоги без участі кожного громадянина України у цій святій війні.